Мої вітання глядачам 9 каналу. Мене звати Яна Кондратєва, і я розповім вам про погодну ситуацію на вівторок, 11 жовтня. Дніпру синоптики прогнозують прохолодний та малохмарний день. Опадів не передбачається. Вночі стовпчики термометрів зафіксують 6 градусів тепла, в день повітря прогріється до 14 градусів тепла. Вітер змінного напрямку, пориви сягатимуть 6 метрів за секунду. Вранці очікуються невеликі геомагнітні збурення, атмосферний тиск у межах норми. Гарно почувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від овельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області погодна картина схожа: прохолодно, хмарно з проясненнями та сухо. У Марганці та Нікополі вночі очікується плюс 7-8, в день не більше 14 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах нічні показники становитимуть плюс 5-6, в день 13-14 позначкою плюс. Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград також без сюрпризів. 6-7 градусів тепла вночі, в день в усіх містах 14 градусів тепла. Ну а на цьому в мене все. Зустрінемось на 9-му.